У Китаї за поширення неправдивої інформації в інтернеті саджатимуть до в'язниці. У понеділок в країні набув чинності закон, згідно з яким людину можна буде притягнути до відповідальності за наклеп, якщо опублікована ним помилкова інформація отримає широке поширення в мережі. Автору такого повідомлення, яке перепостили більше 500 разів, відтепер загрожує 3 роки позбавлення волі. Крім того, блогери можуть опинитися за ґратами, якщо пост з дезінформацією був переглянутий понад 5000 разів. Китай лідирує за кількістю користувачів інтернету. І влада прагне підтримувати щільний контроль над найпопулярнішими сайтами в країні. Поява нового закону китайські чиновники пояснили реакцію суспільства на поширення в інтернеті без відповідальних чуток.